Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні з вами я, Андрій Росіняк. В студії у нас Андрій Гайда, начальник Головного територіального управління юстиції в Івано-Франківській області. Вітаю, пане Андрію. Доброго дня, шановні телеглядачі. Дякую вам, що ви нас запросили. Це дуже важливо висвітлювати ту роботу, яку робиться органами Міністерства юстиції, тому що ми стараємося створити максимально комфортні умови нашим громадянам до тих сервісів, які ми надаємо. Дякую, тому що дійсно багато чого проводиться в нашій країні, і подекуди ті реформи хтось зауважує, хто дотичний до них, тобто знає, а багато наших глядачів цього не знають. Тому ми і дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про ініціативу Мін'юсту щодо створення оперативних антирейдерських штабів та про інститут приватного нотаріуса, тому що десь в засобах масової інформації звучить неодноразово, що там десь якийсь агрохолдинг, якась рейдерська атака, десь якісь документи, так би мовити, підтасовані і так далі. Я так розумію, що це є відповідь на ті всі дії, які були вчинені до цього. Тобто Мін'юст за цими речами слідкує. Будь ласка, якщо можна, розкажіть детально. Буквально 9 числа за ініціативи міністра юстиції Павла Петренка було прийнято протокольне рішення Кабінету міністрів, на якому прийнято рішення при всіх обласних державних адміністраціях спільно з органами Міністерства внутрішніх справ, спільно з юстицією, прокуратури за бажанням, а також асоціаціями аграріїв створити такі штаби. Дату їх створення, перший установчий з'їзд має відбутися 15 числа серпня, вони будуть працювати десь 2 місяці. Тобто напрацьовувати таку так, спільну? Їхньою метою є оперативне реагування на будь-які незаконні дії щодо посівів, врожаїв, щодо земель, які перебувають у власності чи в користуванні наших громадян чи аграрних підприємств. І тому було прийнято таке рішення. До речі, в нас на Івано-Франківщині було неодноразові такі випадки, де хтось засіяв, хтось переорав, хтось мав дозвільні документи, хтось не мав, так? Ну, бувають такі випадки, буває, що укладають подвійні договори оренди паїв, реєстратори десь недобросовісні, відповідно їх реєструють, не перевіряючи, що, можливо, в старому реєстрі є вже укладений договір, буває, що поле збирають своє, а зачіпають сусіднє. Ну, тобто воно десь в такому плані створено. Андрію, а як взагалі може бути створений якийсь такий, не те що реєстр, а можливо, ну є кадастрові реєстри, правда? Тобто, щоб людина чітко знала, де її межі, де не її межі. Тобто, ця робота така загальна проводиться саме Міністерством юстиції. Ні, ну є кадастрові реєстри, це безпосередньо земельники цим займаються. Але як виникає, дуже велика є проблематика, що люди помирають, спадщину не оформляють, ну і недобросовісні так звані аграрії, чи їх легше назвати рейдерами, використовуються на свою користь. Тобто вони чітко або навіть переоформляють, так в аграрному колі це називається шахматка, що договори укладаються в шахматному порядку, одні з одними аграріями, з другими. Відповідно, він там збирає урожай і зачіпає. Бо тут моя земельна ділянка, і тут я проїхався по чужій ділянці, тобто це паї. Подекуди це навіть людський фактор може бути, що там тракторист не знає. Люди у нас їздять, так звані теж аграрії пропонують більші гроші, і люди укладають повторні договори оренди. Не закривши попередні. Не розірвавши попередні, навіть не реєструючи їх, такі аграрії, там, чи краще їх назвати рейдерами, використовують, що в них є договір, хоча він може бути не зареєстрований чи зареєстрований з якимось зловживанням державних реєстраторів. Але при Мін'юсті працює комісія з розгляду скарг у сфері державної реєстрації. Вона була створена в межах антирейдерського закону. Це є такий інструмент, який надає можливість звертатися особі, право яких порушено, спочатку не до суду, а до цієї комісії. Вона швидко реагує, тому що суди, ми знаємо, вони затягуються в руки. Це може бути перша, друга, третя інстанція, тобто може 2-3 роки тягнутися комісія. В стислі терміни розглядає, якщо факти підтверджуються, вони скасовують дію такого реєстратора, повідомляють правоохоронні органи, також збільшена відповідальність до 10 років ув'язнення таких недобросовісних реєстраторів. Відповідно, Міністерство юстиції вчиняє всі такі заходи оперативні, щоб можна було захистити
право власності того чи іншого. Пане Андрію, дайте мені, будь ласка, відповідь. Я думаю, це цікавить наших телеглядачів вже так дотично до цього запитання. От ми зараз маємо скасовані печатки для юридичних осіб. Тобто це не може бути якоюсь проблемою, знову ж таки, навіть в укладенні таких договорів, коли тільки за одним підписом. Тобто не потягнеться за собою якусь проблему? Тобто, знову ж таки, з досвіду вашої роботи як керівника юстиції? Тут навіть я можу більше сказати, як з приватної юридичної практики. Дійсно, печатки є скасовані, але ніхто цього не притримується. Переважно всі підприємства все ж таки виготовляють печатки, тому що в більшості установ їх вимагають далі. Ну, але з другої сторони, тобто, якщо є печатка, є друкарня, яка це робить, тобто вона ж теж несе відповідальність. Тобто це є свого роду додатковим реєстром або додатковим, так би мовити, запобіжником, тому що є печатка, правда? Ну, чому так. Таке рішення якесь було прийнято? Взагалі десь ми переходимо більш до всі реформи, які відбуваються, ми переходимо більш всього до онлайн, тому ну, в деяких країнах, там Прибалтики, ми бачимо, що документу обігу як такого немає, відбувається все, але тут використовуються електронні цифрові підписи. Так, і так. Будь-який документ ти можеш зайти, перевірити, якщо він підписаний, електронний цифровий підпис захищений паролями, і відповідно це все видно в реєстрах. Тобто це якийсь такий перехідний етап. Я думаю, що він нас запрацює, бо все ж таки це оптимізація часу, роботи. І штату працівників будь-якого підприємства, коли менше ми використовуємо такого документу обігу. Ну, тобто будемо берегти природу і не тратити папір. Ну, щодо початок, я десь в якійсь мірі не завжди погоджуюсь, тому що це запобіжник, а тільки... Ну, тому у нас переважно всі установи і підприємці все рівно їх виготовляють і користуються ними. Дякую. Організація, саме створення такого оперативного антирейдерського штабу, як на вашу думку, коли вона може запрацювати і коли можуть бути відкриті, тобто лінії телефонні, де можна зателефонувати і звернутися з того чи іншого приводу, якщо виникне, не дай Боже, у когось такий казус? Планово 15 числа ми повинні провести установчі збори. Відповідно, на ньому буде затверджений склад. Це формується розпорядження облдержадміністрації. Буде визначена лінія гаряча, штаби будуть засідати раз у тиждень, ну і по мірі необхідності, якщо буде якась скарга чи потрібно оперативно реагувати, вони теж будуть збиратись, приймати відповідні рішення. Воно буде колективно, це буде МВС, це буде прокуратура, юстиція, облдержадміністрація, ну і асоціація аграрів, які існують в нашій області, їхні. Тобто, і очевидно, ви будете вже тоді давати якусь відкриту лінію, куди люди можуть миттєво зателефонувати? 15 числа, я думаю, що цей телефон буде висвітлений і на сайті облдержадміністрації, і на сайті нашого управління юстиції. Ну, я думаю, що в якійсь мірі, знову ж таки, це буде захистом для тих людей, які мають якусь власність і так далі. Ну, чесно, відверто кажу вам, що от процес, здавалось би, приватний бізнес колись був, так би мовити, відсторонений, незахищений. Якщо такі дії ви створюєте, то очевидно, що люди мають шанс на захист. Це, в першу чергу, будь-який інвестор хоче прийти в захищене середовище, так. Де він розуміє, що якщо його право буде порушене, то державний орган належним чином оперативно на це зреагує. І тому ми як країна, яка потребує інвестицій і такі ініціативи і нашого міністерства, і взагалі Кабінету міністрів є дуже цікавими і заохочують до нашої країни інвестиції за кордоном. Пане Андрію, ще скажіть, тобто це є якісь запозичені такі форми введення, знову ж таки, ці реформаторські? Бо знаю, що є у вас така послуга «СМС-маяк», ну, цікава така послуга, так що можна, розкажіть про неї. Знову ж таки, це вже є така практика з європейських держав, чи це таке ноу-хау українців, які себе хочуть захистити? Ну, взагалі, є зараз, це був пілотний проєкт, онлайн-будинок юстиції, він працював в місті Києві більше року. І, як показало, він є досить успішний, тому він запрацював на всю Україну. Послуги, які там надаються, це повторна видача документів про реєстрацію, про шлюб, про смерть, можливо. Тобто людина, маючи електронний цифровий підпис, може отримати цей документ онлайн. І просто їй не потрібно приходити в орган державний, уникати тих там черг, якихось спілкування з чиновників, а скористатися послугами онлайн. Також там є реєстрація фізичних і юридичних осіб, громадських організацій.
Також є ця послуга «СМС-маяк», це такий теж своєрідний. Ну, звичайно, це десь ми стараємося брати позитивний досвід інших країн і використовувати його в своїй роботі. Послуга «СМС-маяк» – це теж такий захист прав власності громадян чи юридичних осіб. Це будь-хто може скористатися цією послугою онлайн-будинку юстиції, поставити своє майно так зване на контроль. Тобто зареєструвати цю послугу, вона є платна, по-моєму, там 30 гривень в місяць вона коштує, тобто плата невелика. І коли хтось цікавиться вашим майном чи переглядає його в реєстрі, вам приходить смс-ка, і ви розумієте, що щось може відбуватися, можете зреагувати так відповідним чином. Також там є така послуга «Соціальний ліфт», це створена ми міністерство, яке шукає молодих креативних людей, всіх запрошую до нашої роботи. Студентів до проходження стажування. «Соціальний ліфт» передбачає собою можливість вибрати вакантні посади, які є, подати заявку онлайн, і відповідний спеціаліст управління кадрової роботи зв'язується з такою людиною, розказує, яким чином в нас проходять конкурси, які необхідно подати документи, або вибрати місце для стажування, що стосується студентів, які хочуть подивитися, чим займається юстиція, і, можливо, в майбутньому у нас працювати. Тобто це і студенти так, перших курсів, щоб вони розуміли, куди вони вступають, на яку спеціалізацію. Тобто ви проводите такі так, стажування. Нікому не відмовляємо. Але кажу, що навіть немає потреби ходити до нас у службу персоналу, а можна вибрати то управління чи той напрямок, який цікавий, і безпосередньо працівник служби персоналу зв'язується і пропонує. А будинок онлайн юстиції, тобто це є свого роду такий кабінет, в інтернет можна зайти на ваш сайт і відповідно зайти в цей будиночок і подивитися, які там послуги надаються, так? Так. Там є інформація з реєстрів про право власності, теж можна переглядати, тобто не потрібно десь йти, подавати документи. Це все можна зробити, маючи комп'ютер і інтернет. Скажіть, будь ласка, тоді, пане Андрію, очевидно, що всі ці послуги, які зараз надаються в онлайн-будиночку юстиції, це для тих людей, які креативні, які знають, що таке комп'ютер, що таке персональний комп'ютер і так далі. А як відбувається з тими старшими людьми, які не мають можливості користуватися якісно цими новими технологіями, а подекуди є ще й міста і села, де абсолютно інтернету немає, як такого? Тобто, як вдається вам в цьому сегменті працювати? Бо знаю, що є якісь послуги, які надаються в районних центрах? У нас в районних центрах це реєстрація актів цивільного стану, це також Державна виконавча служба, і є створені бюро, є координаційний центр з надання безоплатної правової допомоги. Звичайно, ми всі ці послуги, які є в онлайні, ми надаємо їх і так. Тобто людина може класично прийти, здати документи. Ну, юстиція у нас відкрита для людей, ми максимально намагаємося їм допомагати, роз'яснювати. Тобто у вас були колись відділення юстиції в кожному районі, правда? Так, вони є ліквідовані. Їх була реформа, їх ліквідували, тому що десь та робота, яку вони робили, була не дуже зрозуміла. А на базі їх, за рахунок економії коштів і штатів, створені бюро, які надають безоплатну, первинну допомогу і вторинну, відповідно, там, старому. Тобто, якщо у людей виникають, от якщо можна в двох словах, яку саме вони надають допомогу, тому що це дуже важливо, бо, можливо, нас буде бачити хтось, в кого є якась проблема, вони не знають, як цієї проблеми, як її вирішити, а тут є можливість на безоплатній основі. Бюро безпосередньо надають послугу первинного консультування всім. Тобто будь-яка людина може прийти і отримати консультацію. Тобто також в них стоять комп'ютери. Тобто, якщо людина не має можливості вдома це зробити, не має інтернету чи доступу до комп'ютера, вона може прийти в бюро, і працівники бюро розкажуть, як працює онлайн-будинок юстиції, і допоможуть їх безпосередньо на їхніх комп'ютерах це зробити. А зазвичай які питання, з якими питаннями люди приходять? Ну, не поділили там межу чи що? Ну, які питання вирішуються в їхній компетенції цих бюро? До кінця розкажу, це є первинне це консультування, тут є майже всі сфери права, люди консультуються, а вторинна допомога – це вже безпосередньо участь у судових засіданнях, підготовка якихось документів, там не всі мають право на неї. Тобто провадження?
так. Це вже безпосередньо введення юридичного супроводу тої чи іншої проблеми людини. Тут переважно право на них мають інваліди, учасники війни, соціально незахищені сфери, люди, в яких дохід на одну людину не перевищує 2 мінімальних заробітних плат. Колись раніше була одна на сім'ю, але буває, що чоловік з жінкою судиться і спільний дохід в них більший, і десь вони не мають можливості скористатися цим правом. А тепер зробили 2 мінімальних заробітних плати на особу. Ну, зазвичай це, ми також бюро в криміналах надає правову допомогу. Тобто це вся палітра? Весь спектр, так. Ну, бюро працює, є адвокати в штаті, є адвокати, з якими бюро має угоди, і ці угоди потім оплачуються за рахунок коштів держави. Це дуже цікавий соціальний проєкт. Ну, він є на постійній основі, чи це, можливо, якісь такі тимчасові соціальні? Ні, це на постійній основі. Тобто він працює за рахунок інвестицій USAID. Також стартує зараз спільно з безоплатною правовою допомогою. Стартував, вже був проаносованим міністром Павлом Петренком і міжнародними донорами, такими як USAID. Це «Я маю право». Теж досить цікавий проєкт. Основною функцією є роз'яснювання прав наших громадян, ми будемо їздити в села навіть роз'яснювати. Також ми будемо по антирейдерських цих штабах їздити в села, спілкуватися з людьми, щоб розказувати їм права. Це так. Є така. І спільно з працівниками бюро і центрів надання безоплатної правової допомоги. Також його основною функцією «Я маю право» – це моніторинг і фіксація тих системних порушень прав наших громадян державними чиновниками і відповідне реагування на такі дії. Він розтягнутий в часі, цей проект, по-моєму, на 2 чи на 3 роки. Будуть інші речі, які ще будуть авансовуватися. Тобто ми намагаємося підняти правову свідомість наших людей, тому що коли людина знає свої права, вона тоді знає, куди їй йти і як їх захистити. Тобто вона є озброєною? Так. Своїми знаннями. Дякую. Знаю, що коли Павло Петренко був у нас тут на Івано-Франківщині, то відбувся перший шлюб в ратуші, де по цій новій методиці за годину, чи якщо можна виправити мене, проведення таких от міроприємств, щоб люди не стояли в чергах і так далі. Розкажіть про цю таку мобільну. Перший шлюб, він стартував в інших містах, таких прифронтових, ще давніше, а в нас, це є пілотний проект Міністерства юстиції. За добу, так? Так, так. А в нас він стартував, ми таку вибрали символічну дату, 14 лютого. Ми вважаємо, що це можливість людини скористатися своїм правом, одружитись тоді, коли вона хоче. Не йти там брати якісь довідки про вагітність, тому що законодавством встановлено 30 днів або поважна підстава. Зазвичай це були довідки, які куплялись у лікарів про вагітність і так далі. Тому зараз ми обрали такого організатора, як Центр рекреації та розвитку міста, це міська ратуша. Дійсно, він користується популярністю. У нас вчора було 200 пара, я урочисто їх привітав. Їм це було трошки несподівано, вони отримали додаткові позитивні емоції. І якщо сказати, бо деякі скептики говорили, що люди, які так швидко необдумано одружуються, не вичікують той час, що це будуть ці шлюби будуть швидко розриватись, то в нас з 200 шлюбів ще ні одного не було розірвано за цих півроку. А якщо взяти по Україні, то статистика розірвання таких шлюбів 0,3%. Тобто вона нижча від статистики розірвання. Тих, хто думає дуже довго, да. Так. Тобто в такому плані, я думаю, що цей проєкт є позитивний. Ну тут суть ще й в тому, що цей шлюб за добу не з того часу, як людина собі прийняла рішення, що вони повинні одружуватися. Тобто це дало можливість людям в будь-який час просто прийти і одружитися, а не чекати якоїсь дати, коли там в міській раді запланують. Тобто це дуже добре, і в якійсь мірі, знову ж таки, це європейський підхід, а не цивілізований підхід. Є в мене ще таке питання. В Івано-Франківській області діє сервіс Міністерства юстиції щодо можливості отримання свідоцтва про народження дитини. Як він працює? Що для цього потрібно? Тому що подекуди
батьки заклопотані тим, що в них буде народження дитини, і не завжди вони думають про якісь там документи, а потім ця тяганина зазвичай була якоюсь, можливо, не завжди позитивною, після позитиву в народження дитини. Тобто, що придумало міністерство зараз, що ви можете проанонсувати, тому що знаю, що така новинка теж існує. Цей сервіс працює в усіх областях безпосередньо, і теж статистика показує, що більше 53% по нашій області таких свідоцтв отримується безпосередньо в пологових будинках. Це дуже зручно для батьків, тому що коли є такі приємні клопоти, як народження дитяти в сім'ї, і йти десь там в відділі ДРАЦУ, подавати документи, можливо, стояти в чергах, якщо такі є. А як це працює зараз? От, яким безпосередньо чином? Я знаю, що народилась дитина. Всіх пологових будинках, які діють на нашій області, працюють наші представники, вони виходять, це такі якби фронт-офіси, вони виходять в пологовий будинок, забирають у батьків документи і при виписці видають батькам вже документи про реєстрацію їхньої дитини, а також зараз додатково ми реєструємо і місце проживання. Тобто ми забираємо документи, несемо в себе реєструємо народження, подаємо міграційну службу, міграційна служба дитину прописує, і батьки, виходячи з пологового будинку, мають повний пакет документів, їм вже не потрібно нікуди йти, що теж десь економить час. А взагалі, що потрібно для того, щоб отримати свідоцтво? Тобто, нікому не потрібно телефонувати? Це медична довідка. Там безпосередньо наш працівник працює з адміністрацією пологового будинку. Якщо батьки такі, мають таке, адміністрація пропонує, ви хочете самі будете, бо дехто хоче подумати над ім'ям. Там, можливо, зразу не прийняли рішення, як назвати, прийти порадитись з бабусями, дідусями, то вони після того отримують вже безпосередньо в органах ДРАЦУ. А хто хоче зразу, вони безпосередньо адміністрація пологового будинку контактує з нашим працівником. Це довідка з медичного закладу, паспорти батьків. Якщо це вони хочуть ще зразу прописка, то відповідно ті документи, які потрібні для приписки, будинкова книга там. Але не потрібно там їхати, якщо це не до прикладу, не в Івано-Франківську, а там якомусь людина приїхала там з Верховинського району і народження відбувається в саме Івано-Франківську. Тобто різниці немає значення, так. Немає значення. Тобто це вже робота юстиції, знайти там якісь відповідні документи, підтвердження і так далі. Так. А якщо людина народжується тут, там з Київської області, до прикладу. Ні, свідоцтво про народження вона отримує тут. Звичайно, якщо приписати її треба в Київській області, ми цього не можемо зробити, тому що це в часі займає передавання документів, але свідоцтво про народження вони безпосередньо отримують тут, в наших органах ДРАЦУ. Тому що місце народження буде місто Івано-Франківськ. Зрозуміло, дякую. Пане Андрію, я думаю, що, можливо, ще якісь новинки є, які нам невідомі, а ви про них можете сказати, тож маєте можливість зараз проінформувати наших глядачів. Ми десь в тому ракурсі, що є проблематика з державними нотаріусами, є прийнятий закон про сільський нотаріат. Тобто з державними, не з приватними, а з державними, так? Проблематика в тому, що десь люди виходять на пенсію, і нових таких немає, зараз в нас є... А більше розвивається приватний нотаріальність? Так, тобто більше приватний, але чомусь старші люди всі хочуть йти там спадщину оформляти, всі хочуть йти до держави, можливо, це і в ціні питання, тому що кошти більші, приватні нотаріуси все ж таки беруть, а деякі державні нотаріуси вже на пенсію виходять, нових не появляється, є проблема. 11 з них нас подалися зараз на конкурс. Конкурс буде десь, напевно, в вересні місці. Надіюся, що з них деякі підуть працювати в державний нотаріат. Але ми анонсуємо такі речі і будемо їздити зараз по об'єднаних територіальних громадах, як сільський нотаріат. Це функція, як сільські секретарі можуть посвідчувати заповіти, копії робити, доручення, окрім розпорядження нерухомим майном. Вони це роблять, але вони не мають права відкривати спадщину. І той нотаріус, який пройде відповідь, має досвід роботи, 3 роки, по-моєму, юридичного досвід, стажування рік, і пройде конкурс, не конкурс, а кваліфікаційний іспит на зняття. Він трошки простіший, тому що він тільки охоплює сферу спадкоємництва права, і
відповідно зможе відкривати такі заповіти безпосередньо в сільській раді чи в об'єднаній територіальній громаді. Ми хочемо таких людей шукати, ми будемо їздити в всі об'єднані територіальні громади і про це говорити людям, запрошувати їх до проходження стажування і до здачі таких іспитів. Кваліфікаційних іспитів. Пане Андрію, от ви говорите, що є велика різниця між державним в плані оплати за послуги і приватним. А немає якогось такого державного регулювання, тої цінової політики, що скільки коштує, бодай хоч якісь там рамки, тому що очевидно, є збір за вчинення нотаріальних дій. Він, в принципі, не є великим, але все рівно нотаріус бере додаткові послуги за свої. Тобто він має право брати ці додаткові послуги. Тут держава не регулює, максимальної ціни як такої немає. Це є договірна ціна, і нотаріуси між собою десь приблизно домовляються в межах регіону, як щось скільки коштує, але це є ринок, і тут немає. А ще розкажіть про такий момент щодо реалізації арештованого майна. Тобто, яка форма зараз, як ця система працює в юстиції? Тобто, що це взагалі таке є? Зараз взагалі почалась реформа виконавчої служби і створена ця система реалізації арештованим майном. Це там. Це досить цікава і досить цікавий сервіс, і він все ж таки унеможливлює десь ті корупційні складові, які були раніше, тому що колись органи виконавчої служби продавали на біржах, учасники торгів могли між собою домовлятися, вони було людський фактор, вони між собою спілкувалися, а зараз це створений онлайн. Тобто все те, що було вигідно, продавалося між собою, а не десь там? Десь так, в деяких випадках. А зараз створений онлайн, ніхто ні з ким не спілкується, організатора ніхто не бачить. Є філія в нас, звичайно, але основні сервера стоять в Києві. І виконавець передає пакет документів, філія його реєструє, учасник, який хоче взяти, платить, там, якщо це передбачено законодавством, там як і кілоти, платить гарантійний внесок. І, відповідно, бере участь, ніхто не бачить, хто є учасником. Це такий своєрідний аукціон, і як статистика показує, досить він піднімає вартість. А це майно, яке просто є вилучене, так? Яке вилучене за борги, це майно, яке арештоване і підлягає реалізації. Це може бути митний конфіскат також, вони митниці нам передають. Якщо подивитися... Знову ж таки, це все є відкрито на вашому сайті, де можна зайти, переглянути, який є товар, що там можна придбати, яка його цінова політика, чи це аукціонна система торгів. Тобто коштує 10 гривень, а може коштувати 1000 гривень. Так, звичайно, воно зростає. І, як показує, кажу, статистика, що досить суттєво піднімається вартість, деколи навіть 2-3 рази. Як коли торгували біржі, то переважно був крок 2, і хтось ставав переможцем. А так це збільшує можливість погашення боргу того стягувача, майно, в чию користь якого реалізується. І... Тобто в якійсь мірі ви полегшуєте, що роботу тих людей, які втратили це майно, так? Воно оцінюється більшу суму? Ми його ліквідну вартість фактично збільшуємо, тому що... Але це впливає на ту людину, яка заборгувала, і їй треба погасити якийсь борг перед банком? Якщо її борг нижчий, ніж вартість майна, то частина грошей їй повертається. Тобто таким чином ви даєте боржнику можливість ще й заробити, якщо така склалася? Заробити він, бо він втратив вже майно, але різницю він повертає, тому що... Кажу, раніше, якщо це робилося в крок 2, і, можливо, йому навіть не вистачало повернути, погасити ту заборгованість, то зараз, а якщо на прикладі, показує, до прикладу, тобто, рази. Людина сплачувала автомобіль, так, і не змогла його сплатити, якусь там частину півціни сплатила, а півціни не змогла сплатити, тобто це конфісковується, так? І таким чином, коли на аукціоні продається, то можна продати цей автомобіль так, що ще якась частинка грошей людині повернеться. За мінус, за різниця від суми боргу і суми тої, за якою вона реалізувалася. Якщо по статистиці подивитись, то от ми бачимо динаміку, що за 6 місяців 2016 року у нас було передано 307 лотів на 6,5 мільйонів, а за 6 місяців 2017 року передано 535 лота на 100 мільйонів. Тобто, бачите, яка різниця. А реалізовано за 6 місяців 2016 року 100 лотів на суму 4 мільйони 200, а за 6 місяців 2017 року 144 лота на суму 11 мільйонів 300 тисяч. Тобто сервіс користується попитом, люди купляють майно, і вартість їхня відповідно зростає
за рахунок того, що це система аукціону. Тобто, в принципі, очевидно, там він працює не тільки як майданчик для реалізації арештованого, він може продавати майно будь-кого. Ми продавали в нас автомобілі обласної ради. Тобто це може бути комунальне майно, це може бути приватне майно. Я хочу продати квартиру, я можу її продати на сайті. Тобто допоможіть мені продати. І... Це аукціон, електронний майданчик. Тобто такі невеличкі кроки, але реформування крок за кроком десь проводиться. Бо, можливо, воно дійсно не завжди помітне нашим пересічним глядачам, але тим не менше є якісь такі речі, які дозволяють трішки десь врегулювати те, що можливо. Ну, як ми бачимо, в Міністерстві юстиції в кожній сфері щось міняється. Тобто у нас є ряд сфер, в яких ми працюємо, в яких ми надаємо сервіси, і ініційовані міністром і його командою речі. Не працюють, і статистика показує, що досить непогано, і люди цим користуються, але знову ж таки ми їх розказуємо, намагаємося пояснити, що ми відкриті до людей, ми готові допомогти, ми готові до обговорень будь-яких пропозицій з громадськими організаціями, з молодими активними людьми, що можна покращити, які сервіси хотілося б щось поміняти. Тобто юстиція в Івано-Франківській області відкрита до діалогу і таким чином ми просто робимо кращі умови для життя всіх наших громадян. Пане Андрію, ну, мені залишається на завершення тільки вам подякувати, а якщо ви маєте ще якийсь головний меседж, то ви маєте можливість його сказати нашим глядачам, прошу. Ну, я думаю, що якщо нас дивляться в регіонах, в районах, в селах, то ми запрошуємо, ми будемо проводити в першу чергу на ОТГ, а також в інших сільських, при сільських радах, роз'яснювальну роботу про права ваші, права як землекористувачів, як землевласників, перехід правовласності. Запрошуємо всіх до таких комунікацій. Я все готовий вислухати будь-кого. Ну, і радий буду бачити. Якщо буде Павло Петренко саме на Івано-Франківщині, то я думаю, він зустрінеться з нашою глядацькою аудиторією. Обов'язково. Він же у нас користується таким моментом, десь висвітлити ту роботу, яку ми робимо, яку ми створюємо позитив в нашій роботі для наших громадян. Пане Андрію, дякую вам за вашу присутність у нашій студії. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що саме сьогодні у нашій студії Андрій Гайда, начальник головного територіального управління юстиції Івано-Франківської області. Тож мені залишається тільки подякувати вам і побажати успіху. Дякую вам за запрошення, за таку можливість розказати нашим громадянам те, чим ми займаємося. Дякую, до нових зустрічей.